Галерею Ужгород яблуку ніде впасти. На ювілейну виставку відомого закарпатського художника Йосипа Бабинця прийшли не тільки рідні та колеги, а й небайдужі до прекрасного поціновувачі живопису. Дуже-дуже гарний художник, багато років малює. Чудово, от всі, почти всі познімала. Мені дуже подобається картина, дуже небо, таке вражаюче, як в дійсності. І люблю зиму, і польові квіти, трава – оце моє. Можливість побачити той класичний живопис, про який завжди говорилося раніше, що є такий, як закарпатська школа. Тобто ми маємо справу якраз з пейзажем. У пана Йосифа ми бачимо, наскільки він безхитростно, простими засобами, він виражає свою любов, закоханість в природу, в пейзаж. Та чесність і правда. Ну, тут можна якраз говорити про реальність і реалізм. Квіти, грамоти, подарунки, оплески та теплі слова – все це з нагоди 85-річчя Йосипа Бабинця на урочистому відкритті. Активною у творчій діяльності він виставляється постійно. І найбунько йому подарить здоров'ячко, щоб та активність продовжалася на многі роки ще. Закарпатська обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою Йосипа Михайловича Бабинця, члена Національної спілки художників України, заслуженого художника України за багаторічну сумлінну творчу працю, вагомий особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва, високу професійну майстерність. Ювіляр розповів, почав малювати на першому курсі Ужгородського училища прикладного мистецтва. Спочатку це були пейзажі, згодом митець експериментував, з натюрмортами малював і рідне місто. Зараз картини художника поповнили музейні та приватні колекції не тільки України, а й Словаччини, Угорщини, Румунії, Італії, Франції, Німеччини та інших країн. Спочатку було вроді фігля, а потім пішло до серйозного. І от до чого дійшло. Зато я ще живу. Що я постійно малюю, і малюю на природі. Природу треба облагодарити, красно намалювати, що я і роблю. Ще одна людина, яка стоїть тут біля мене, вона підтримує мене у всьому, особливо в мистецтві. 59 років. Скоро буде яка брилянтова свадьба. Так що, як бачите, всі роки ми разом, не дивлячись на те, що йому прийшлося багато роз'їжджати на пленери, тут по Закарпаттю, поза границям. Звична ситуація у жінки. Двері виставки будуть відчинені для справжніх поціновувачів прекрасного протягом 10 днів. Виставка ретроспективного живопису знаного Закарпаття триватиме до 18 лютого.